Навчання в старому корпусі школи пам'ятає 11-класник Артем Колесник. У маленькій школі цій було прохладно дехто. Підлога була старенька, з дерева. Там, надіюся, де щось круче. Школа відбудовується, де нова, все буде дуже гарно. Все буде чудово, надіюся. Я вже того не застану. Приміщення школи, яке реконструюють, було побудоване ще у 20-х роках минулого століття та знаходилося в аварійному стані, каже Сатанівський селищний голова Альберт Собков. Додає, після обстеження дійшли висновку про доцільність добудови другого поверху. Школа будується по співфінансуванню. 20% ми дали свого місцевого бюджету. В цьому році виділили і 80% Міністерству регіонального розвитку. З місцевого бюджету ми виділили десь коло 4 мільйонів 600 тисяч гривень і решту коштів з фонду регіонального розвитку. Даний об'єкт увійшов до переліку анонсованого великого державного будівництва. Окрім нього, у проєкті близько 50 об'єктів з Хмельниччини. Це дороги, дитсадки та школи, стадіони, приймальне відділення опорних лікарень тощо, каже голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Вартість цієї ділянки будівництва становить 24 мільйони гривень, з них 18 – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. За рахунок чого цей об'єкт буде доведений до свого логічного завершення, і вже в вересні в цих нових корпусах будуть навчатися діти. Новий корпус Сатанівської загальноосвітньої школи планують прийняти в експлуатацію до кінця літа. За попередніми підрахунками, заклад може вмістити близько 700 школярів, які навчатимуться у трьох корпусах, каже селищний голова Альберт Собков. Це буде опорна школа. Зараз приїжджають у нас з Крінцілова, Сатанівка, Зверхівці, Олександрівка. Також частково діти з Борщівки. Додається з Кам'янка-Спасівка. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.